Шановні колеги, в нас цього тижня багато законів про нібито безпеку. Нібито тому, що ви їх голосуєте, незрозуміло навіщо. То ви розповідаєте про економічну безпеку і знищуєте економіку, піднімаючи податки, піднімаючи акцизи на паливо. То ви піднімаєте акцизи на одну продукцію, на іншу зменшуєте. То ви готуєтесь до того, що будете піднімати податки для всієї держави і фактично вб'єте економіку, тому що не можна постійно доїти мертву корову. Те, чим сьогодні займається уряд, і, на жаль, ви їм цьому допомагаєте, приймаючи такі закони. Сьогодні ви будете голосувати за передачу повноважень Держспецзв'язку, додаткових повноважень Держспецзв'язку, яких в них не має бути. Вони іншим займаються, вони зв'язок. Зв'язок не закупівля дронів, не організація цих процесів. Але, знаєте, в нас безпека – це не лише про фронт, це не лише про економіку, це і про людей. І я вчора про це говорив, про те, що у вас все, що не вкладається в ту парадигму, яку ви самі собі намалювали або вам намалювали, то це в нас ІПСО. Ми з вами дійшли до того, що стаття Financial Time має ознаки ІПСО в інтересах Росії. Це заявка Міністерства енергетики. У Міністерстві енергетики України заявили, що стаття Financial Time під назвою «Росія знищила більше половини енергетики України» має ознаки інформаційно-психологічних операцій, носить маніпулятивний характер та просуває наративи ворога. Що буде наступним кроком? Я пам'ятаю, напередодні війни в кулуарах Верховної Ради лунали гасла про те, що «Нью-Йорк Таймс» гірше, ніж «Раша Тодей». В цих самих кулуарах розповідали, що між математикою і патріотизмом треба вибрати математику в торгівлі з Росією. Розумієте? А що буде наступним кроком в нашій міжнародній безпеці? Ви скажете, що американські партнери, коли вони говорять правду і критикують те, що тут відбувається, в тому числі і корупцію, це теж російські ІПСО? Чи як? Що просто може бути кожного дня новим дном, яке пробиває сьогоднішній уряд? Після таких заяв треба викликати міністра і послухати, чи це правда, чи це неправда. Якщо це ІПСО, то хай пояснить, чому у половини країни немає світла по 10 годин, по 12 годин вже на добу влітку, що буде зимою. Це ж ІПСО, брешуть. У людей є світло кожного дня по 24 години на день, правда? Це ж брехня. Це ж російське ІПСО, що світла немає, енергетику не захистили, і вона майже вся втрачена. Вся балансуюча енергетика втрачена. Це не є секретом. Тут виступає міністр, про це стоїть, доповідає, там сидить прем'єр, про це говорить. А потім пишуть, це ІПСО. А що наступним буде ІПСО? Коли ми розповідали, що в законі про мобілізацію, я і мої колеги з розумної політики розповідали, що в законі про мобілізацію лежала норма про те, що можна буде при окремих умовах мобілізувати тих, кому 18 років. Тут всі ходили, розповідали, це ІПСО. Потім знайшли, побачили, що це правда, і прибрали. Тут треба подякувати і комітету, який до цього дослухався. І прибрали це. Але що зараз відбувається? Почали лунати заяви про 17 років, те, що треба повертатися з-за кордону і ставати на облік. Ви щиро вірите, що таким чином ви зробите, що люди приїдуть і стануть на цей облік? Ну хто в це щиро вірить? Або це що? Вже наше ІПСО для того, щоб відсікти тих людей, які там залишились? Відсікти ту молодь, яка виїхала? Виїхала на законних підставах, їм було на той момент по 15-16 років. Ви не розумієте, що таким чином вони просто не повернуться до держави ні зараз, ні після завершення війни і не будуть її відновлювати. А вже зараз будуть робити все для того, щоб залишитись там. І разом з ними залишаться їх родини, майбутні родини або їх батьки, які виїхали. А якщо тут залишився і несе службу в Збройних силах України батько, він також поїде до своєї родини за кордон, з цієї країни. І з ким ви будете її після цього відбудовувати? На які кошти? На кошти того бізнесу, який ви знищите? З тими людьми, які виїдуть за кордон? Таке враження, що ви просто хочете отримати територію, а не державу. Так не можна.